Наше майбутнє – це якісна освіта, медицина, потужна інфраструктура, хороші дороги, сучасні аеропорти, швидкісні потяги. Щоб люди з усієї планети з'їжджалися до України, переймати наш досвід, дивитись на наші досягнення, вчитись в наших фахівців. А ми, сучасні українські школярі, зробимо свій внесок в це майбутнє сумлінним навчанням, волонтерськими справами, нашою громадянською позицією.